Телеканал КРТ представляє. От ви подивіться, який негатив до людей, але при тому всьому по лісу мали ж набрати негатив, аж потім зливати. Так само по землі він мав, ну, Верховна Рада мала прийняти, і відповідно Кабінет міністрів негатив по тому, що проголосували на вимогу, на догоду цим міжнародним валютним аферистам ще закон про землю. І аж тоді зливати. І зараз так виходить, що, напевно, вони просто показали свою навіть неспроможність навіть при цій монобільшості. І тому їх так завчасно зливають, коли ще вони, по суті, не набрали багато негатив на себе. Ну, маю на увазі теперішній Кабінет міністрів. Ну, по поводу Кабінету міністра, це таке діло, в принципі, коли їх набирали, коли ми обсуждали кандидатури, вже було зрозуміло, що, в принципі, це не те, що временне, це дуже супервременні люди, тому що абсолютно ніхто з них не способен був на якісь дійсні, серйозні шаги, і не говоря вже о якихось управлінських качествах, наличие управлінських качеств. То есть никто из них толком не имел опыта работы ни в производстве, ни в хозяйственной сфере. То есть это перекладывание бумажек, это банковские какие-то служащие. Но, кажется, плюс Сорос там, своих не кидает. Ну, так, во-первых, Сорос знает, что он делает. Эти, возможно, не знают. Либо, если и знают, то тогда их преступление, либо провинность перед страной еще более возрастает. Потому что я считаю, что люди, которые используются... сознательно, причем они дали сам добро на это сами. Я имею в виду этих вот граждан, которые и в кабинете министров сейчас заседают, заседают и во многих фракциях, и в ведомствах заправляют. Это люди, по сути, коллаборационисты. То есть они работают на интересы кого-то другого, но не на интересы страны, не на интересы народа этой страны. А еще раз повторяю, такие люди называются коллаборанты. Ну, у вас такая риторика, что так дойдем и до пятой колонны. Гаразд. Значит, ну, телефон... подождите, пятая колонна Госдепа у нас есть. Телефонный звоночек. Пятая колонна Сороса есть. Доброго вечера, прямо.